Вітаю! В ефірі новини на UA Донбас. І з вами я, їх ведуча Юлія Синельченко. У Краматорську презентували стерилізаційні пункти для утримання та стерилізації безпритульних тварин. Такі, за словами директора департаменту екології та природних ресурсів Сергія Натруса, побудують у всіх містах Донецької області. Тут тварин будуть стерилізувати та вакцинувати. Після реабілітації випускатимуть на вулицю. На будівництво одного пункту потрібно від 800 тисяч до мільйона гривень. Гроші планують виділяти з обласного екологічного фонду. З початку проєкту до здачі в експлуатацію і передачі цього об'єкта на баланс того комунального підприємства, чи як буде кому буде передавати, це кошти екологічного фонду Донецької області. За словами голови благодійного фонду «Друг» Наталії Тітомир, робота стерилізаційних пунктів допоможе знизити кількість безпритульних тварин. После стерилизации это неизбежный процесс. У собак снижается агрессивность не сразу, у кого-то через месяц, у кого-то бывает до полугода длится этот процесс, когда гормоны еще продолжают вырабатываться. Через полгода агрессия снижается 100%. Виставка «Блокпост пам'яті», яка розповідає про військові події на сході України, триває в Одесі. Експонати – речі, що належали українським бійцям. Організатори виставки – Національний військово-історичний музей та управління цивільно-військового співробітництва Збройних сил України. Побували на відкритті і наші кореспонденти. Уламки снарядів та мін, ікони, обгорілі книги, фотографії воїнів та їх особисті речі – все це збирали співробітники пошукової місії у зоні бойових дій протягом 3 років. Частину речей віддавали батьки загиблих. На виставці представлені більше 1000 експонатів. Кожна річ має місце, де вона знайдена, має фото-відеофіксацію і навіть пов'язана з людьми, з персоналіями, які віддали життя там в 14-му, в 15-му, 16-му році. Щоб зібрати одну таку вітрину, це потрібно поспілкуватися з мамою, з батьком, з братами, з сестрами. Інколи такі вітрини збиралися роками. Всі експонати зібрані на тимчасово окупованих територіях у районі Савур-Могили, Іловайську, Дебальцево та в Донецькому аеропорту. На виставці представлені і вітрини, присвячені загиблим хлопцям з Військово-морських сил України. Скровавлені речі морпіхів, які передали буквально ось там хлопці, їх побратими з передової. Там немає скла, немає освітлення, вони просто лежать. Але ви побачите, що це справжні речі і це справжня кров людей, які віддали своє життя за нашу державу, за нашу Україну. Я хотів більше дізнатися про ці події, які відбуваються на сході України. Хотів, щоб мої товариші більше про це дізналися, так як з мого ліцею дуже багато братів, які також побували в АТО, і просто ці кадри, які ми сьогодні побачили, не були багато шокуючих для мене і для моїх товаришів. Виставка «Блокпост пам'яті» триватиме 2 місяці у військовому музеї. Юлія Цух, Юлія Мельничук, Олександр Хан. Новини на Суспільному. Одеса. Фільм про Донбас «Атлантида» українського режисера Валентина Васяновича отримав спеціальний приз журі на міжнародному кінофестивалі в Японії. Про це режисер написав на своїй сторінці у Фейсбук. Фільм «Атлантида» розповідає про майбутню перемогу у війні України над Росією. Дії відбуваються у 2025 році на Донбасі, який перетворився на місце екологічної катастрофи. У цьому році міжнародний кінофестиваль у Токіо проходив із 28 жовтня по 5 листопада. На ньому було представлено понад 180 фільмів зі всього світу. І на цьому в мене все. Більше новин шукайте на нашому сайті та на сторінці у Фейсбук. Якщо у вас є запитання до наших журналістів, ви можете поставити їх за номером, що вказаний на екрані. Наступний випуск новин дивіться о 17:00.